Назад вставай. Скажіть, будь ласка, ви визнаєте себе підозрюваним в скоєнні злочину за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України? На 22 січня 2018 року вас підозрюють в тому, що ви навмисно вбили свою дружину шляхом задушення шиї. Ви цей факт підозрюєте? А що ви робили 18 січня 2018 року в квартирі, де ви орендували її разом зі своєю дружиною і дитиною? Вона вже закатувала глаза і ковтала язик. Я її тримав язика. Скажіть, підійдіть теж ближче, так, щоб я вас бачила і люди чули. Скажіть, будь ласка, 18 січня 2018 року скільки швидких приїжджало за адресою, де відбулася подія? Дві. Перша приїхала вчасно, а другу визвали, не могли дозвонити. Значить, першу швидку допомогу хто викликав? Я. Ви викликали? Що яку допомогу вона надала вашій дружині? Зробили два укола. Одна від тиску, а другий я не пам'ятаю. Через який проміжок часу була визвана друга швидка допомога? Десь через дві години. Через дві... Що за цей час трапилося з вашою дружиною? Чому ви, згідно з ваших пояснень на сьогоднішній день, тільки ваших, чому ви їй намагалися надати допомогу? Тому що вона закатувала глаза і ковтала язик. Я їй відкривав рот і тримав язика. Ось це. І оце є покуси. Що? Покажіть, будь ласка, суду, що знаходиться зараз у вас на руках? Що з вашими руками? Що це за тілесні ушкодження? Покуси. З чим зв'язані всі ці покуси? Що це за покуси? Тихо. Це я тримав її язик, щоб вона його не гузнула. А це скажіть. Хто крім вас був присутній 18 січня в цій орендованій квартирі? Хто крім вас надавав ще допомогу, згідно ваших слів, вашій дружині? Моя сестра. Ваша сестра. Крім прізвище вашої сестри? Пустовецька Світлана Володимирівна. Крім вашої сестри, хто був в квартирі? Ще Вова був в квартирі. Знайомий вашої сестри? Да. Володимир, на ім'я Володимир. Прізвище ви не знаєте. Прізвище ви не знаєте. Після того, як приїхала друга швидка, що вона робила? Робила розряд серця. Я вас правильно зрозуміла, що лікар швидкої допомоги, який, до речі, є свідком по справі, по даному кримінальному провадженню, питався реанімувати вашу дружину. Так. Скільки це зайняло часу? Приблизно годину. Приблизно годину. Все це відбувалося в вашій присутності? Так. Я ще виходив, ні, ще виходив на балкон, стояв, молився Богу, щоб хто не повернувся. Після того, а що трапилося потім? Це було все на ваших очах? Цілий час лікар намагався допомогу надати вашій дружині? Так. Так, потім ваші дії, куди ви пішли? Пішов в Гришківці до церкви, кричав. Пішли в Гришківці до церкви, де ви ніч провели? Біля Гришківці церкви, а потім біля Нікольської церкви. Скажіть, будь ласка, коли вас затримали, через який час? Через який час я зранку, я сам приїхав, це, приїхали зранку до моргу. Куди ви приїхали? До моргу. Не спішіть. Після того, як ви були у Нікольській церкві, куди ви пішли? Я пішов піти взяти сигарки. Розказуйте. Потім мене сіла моя сестра. Вона побачила мене. І завезла до батьків. І утром полежав. Вона мені ще дала заспокійливий. А перед тим, як я пішов, мені вкололи укол заспокійливий. Я приїхав, вона мені ще дала дві таблетки, заспокійливі. І потім ми поїхали до моргу. Біля моргу ми стояли, приїхала моя теща, зробила скандал. І сказали, щоб ми ушли звідти, щоб забиралися звідти геть. І ми хотіли почути висновок лікаря.
Но так мы его и не почули. Ну, тихо, и де вас затримали працівники поліції? Біля МОД. Біля МОД. Ви знаєте, якби це продовжувати таке, я обілюся бензином зараз. Він проїбрав усю життя. Ваша честь, ви ласка. Бензином тут обливатися не потрібно, не дам вогни гасне. Я ж не можу терпіти таке, ну що ви робите? Скажіть, будь ласка, я не скажу, що політрапу на посаді. Так, нема чекаєш. Ви розумієте, що ми сьогодні таки беремо запобіжний захід, а вам ще треба буде на суд ходити. Ви розумієте це? Чи на слідчі дії треба буде ходити мінімум 3 місяці, а потім на суд треба буде ходити. То що ви вже починаєте зараз нервуватися? Тримайтеся, две в руках, просто на раз. Я служив, що можу вбиватися. Як мати це пережити?